Вони не кращі і не гірші, вони просто інші. Отлично. Здоровий духом – такий девіз осінньої спартакіади для особливих спортсменів. Вже втретє спорткомітет міста організовує подібні змагання для людей з інвалідністю. Люди, незважаючи на свої особливі потреби, вони борються за життя. І не просто борються, а з посмішкою на вустах. 53 учасника вийшли на старт, аби повірити у себе і змусити інших повірити в них, у їхню повноцінність. Ольга Бобрусь, попри все, не падає духом. 8 років тому через травму опинилась на інвалідному візку. Коли це зі мною случилося, то, звісно, дуже, дуже тяжко, якби це було прийняти для себе, і потім дуже тяжко це було, якби перенести себе таку, ну, в оточенню своєму. Ну, знаєте, помаленьку, шаг за шагом, якби трошки літ відтаював, і я трошки почала виходити, якби говориться, в люди. На даний момент я являю членом організації «Гармонія», веду активний образ життя, роблю в 20 хвилин журналістам. Сьогодні дівчина певна, добре серце і мужність не залежать від фізичних можливостей. Переборовши біль і труднощі, вона з гордо піднятою головою йде уперед і щоразу бере участь у змаганнях. Для нас дуже важливо бути не стільки як признаними, скільки бути нужними, да, для цього обществу. Ну і такі заходи, вони, звісно, дають надію на те, що такі люди якби мають можливість себе реалізувати. Коли я приїжджаю додому, я приїжджаю після таких заходів, от виходжу з машини, в мене медаль на шиї і в руках кубок. І це моє саме, ну, сам внішній вид говорить там багато, що на самому ділі, чи це треба мені, чи це не треба мені. Цього разу учасники спартакіади змагалися у 6 видах спорту. Вони грали у боулінг, більярд, баскетбол, настільний теніс та хокей, стріляли з гвинтівки. То, что я для себя отметила, они как-то особенно по-детски радуются своим победам, своим достижениям. И, ну, задолго уже после их ухода эти стены несут, ну, держат в себе этот позитив. Переможці отримали грамоти, медалі та кубки. І вкотре довели, що життя людей з особливими потребами нічим не відрізняється від життя решти. Вони талановиті, дієві і чутливі. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».